24 грудня 2017 року на нашій території Саксаганської сільської ради відбулися вибори в об'єднану територіальну громаду. В об'єднану територіальну громаду війшли дві сільські ради – Грушевацька сільська рада і Саврівська сільська рада. В теперішній час наша об'єднана територіальна громада налічує 16 сіл. На території нашої об'єднаної громади проживає приблизно 5700 мешканців. Наша об'єднана територіальна громада налічує дуже багато об'єктів соціальної сфери. Це і наш навчально-реабілітаційний центр, це і Західно-Дніпровський центр професійно-технічної освіти, це і 5 шкіл нашої об'єднаної територіальної громади, 3 садика, 5 будинків культури, 5 бібліотечних філій, геріатричний центр і дитячий оздоровчий табір «Орлятко». Також на нашій території знаходяться 2 великі амбулаторії і 4 ФАПа. Також у нас змінився бюджет нашої об'єднаної територіальної громади. На сьогоднішній день наш бюджет налічує 30 мільйонів. Наш бюджет поповнюється за рахунок орендної плати земельні податки. На нашій території знаходяться бюджетні організації, які теж сплачують податки з заробітної плати. 60% налогів, які йшли на район, зараз осідають на місцях нашої громади. Тобто з утворенням громади ваш бюджет збільшився? Збільшився. Ми тепер маємо непогані можливості для того, щоб покращувати свою інфраструктуру, покращувати роботу всіх наших об'єктів, які розташовані на нашій території. Також на нашій території при сільській раді створене комунальне підприємство СКП «Аква», яке зараз займається водою. Хочеться нагадати і згадати про наш спільний проєкт із українсько-швейцарською фірмою «Деспро», коли ми відпрацювали момент водопостачання села Саксагань з новою скважиною, з новою башнею, новою магістраллю. Також на сьогоднішній день проводяться роботи, виготовлений вже проєкт, який в цьому році втілюється в життя. Це водопостачання в селі Савро. Там у нас зроблено 3 проєкти на це село. І вже ми розпочинаємо, зараз в цьому році вже розпочинаємо роботи. Дуже багато було зроблено проєктно-кошторисної документації в цьому 2018 році. Я коротко остановлюсь на цьому. Значить, були виготовлені проєкти у нас по дуже багато доріг. Це інфраструктурні проекти, це і школи, і дитячі садочки, це і водопостачання, як я вже казав, по Саврівському старостинському округу. В районі 19 проєктів у нас зроблено за цей рік, 2018. Тобто розроблено було 19 проєктів, а реалізовано в життя? Реалізовано, допустимо, ми розпочали вже роботи, інфраструктурні проекти. Це ремонт Неруцтальської середньої школи. Також розпочатий ремонт по селі Саксагань тротуарного пішоходу. Також розпочата, як я вже казав, робота по водозабезпеченню села Савро. У нас зроблений проєкт на
капітальний ремонт проїжджої частини, яка з'єднує в нас село Красноівановка, село Грушевата, село Саксагань і виходить до траси М04. Зроблена проектно-кошторисна документація. Цей проект буде розбитий на 2 роки. Уже в цьому році, в 2018-му, розпочати роботи і закінчуватися будуть ці роботи в 2019 році. Яка протяжність в цьому році була зроблена дороги? Ця протяжність була зроблена в 2,5 кілометра. От, на слідуючий рік весь остальний кілометраж, а кілометраж цієї дороги сягає 12,5 кілометрів. За рахунок яких коштів? Це за рахунок коштів обласної державної адміністрації і співфінансування сільської ради. З усіма проектами, які ми виготовляємо, які ми будемо реалізовувати в 2019 році, кругом йде співфінансування місцевого бюджету. Зрозуміло. Тобто в цьому році ось такі 3 проекти вже майже завершені. Да. В наступному році, от як ви думаєте, які проекти вдасться реалізувати? Ну, саме перше, життєво необхідне, це у нас дуже багато населених пунктів, які знаходяться без води, люди страдають. От, і це наші дороги, тому що добратися до наших населених пунктів на сьогоднішній день дуже важко, тому що відсутні дороги. Ті самі скорі їздять, ті самі дитячі автобуси перевозять дітей. Тобто всі сили будемо кидати на дороги і на водозабезпечення. Це план такий у нас розроблена стратегія розвитку об'єднаної громади, і це насамперед пріоритет. Ще хотілося б сказати, що на нашій території у 2019 році буде відкритий ЦНАП, Центр надання адміністративних послуг, який буде обслужувати нашу громаду по реєстрації земельних ділянок, по реєстрації будівель і так далі. Буде обслужувати нашу громаду і ближлежащі населені пункти. Також хотілося б згадати про те, що на нашій території буде створено центр пожежної безпеки. Також в наступному році, 2019-му, буде створений відділ поліцейський. Пілотний проект на Дніпропетровщині, офіцери громад, да, і також наша ОТГ є теж в тому переліку, де на нашій території буде офіцер громади, який буде захищати всіх жителів населених пунктів. Він буде забезпечений жильйом, буде забезпечений спецавтомобілем. З державного бюджету буде фінансування, заробітні плати. Наша задача зробити нормальні умови для роботи цього поліцейського, забезпечити всім інвентарем, тобто це і комп'ютери, і меблі, і так далі. Значить, оприділилися ми вже по місце знаходження цього поліцейського. Він буде знаходитися, його буде кабінет знаходитися у Грушеватському старостинському округу, у сільській раді, там він буде працювати. Також хотілося б ще розказати, що на сьогоднішній день у нас вже працює із вересня місяця відділ освіти. У нас вже свій є. От, як я вже казав, значить, до відділу освіти у нас належать 5 шкіл і 3 дитячих садочка. Перві класи наших шкіл забезпечені сучасними меблями, комп'ютерами. Да, по новій українській школі всіми необхідними матеріалами. Щодо служби у справах дітей? Значить, да, в планах на цей рік теж створення служби у справах дітей. У нас буде відділ при сільській раді, де буде начальник служби і буде людина, яка буде відповідати за цю роботу. Теж буде у нас створений
такий. Також у нас з лютого місяця плануємо створити відділ, земельний відділ ЖКХ. Теж у нас це все є в плані. Олеже Івановичу, ви зазначили, що існує стратегія розвитку громади на найближчі 5 років, так вона Да. розробляється. От, зокрема, де ви зазначили водопостачання і ремонт доріг пріоритети. Пріоритети, так. Ви також зазначили, що в цьому році вам вдалося зробити ремонт покрівлі Миростальської загальноосвітньої школи, так? От інші заклади соціально-культурної сфери плануються в наступному або найближчим часом зробити ремонтні роботи, такі капітальні. Хотілося б зазначити, що на нашій території є 5 будинків культури. На сьогоднішній день вони знаходяться в дуже поганому стані. Там криша протікає, там вікна, там опалення немає. От. Там працюють люди. Насамперед люди, які всю нашу культурну роботу представляють на районному рівні, на обласному рівні. І для цих людей потрібно створити умови для того, щоб вони могли працювати. Крім того, що ми працюємо, хотілося б ще зазначити, що ми вміємо відпочивати, скажімо так. Наша громада вже 4 роки як приймає участь у етно-рок-фестивалі «Козак-фест». Також на нашій території в селі Чумаки на березі річки Саксагань проводиться масштабне районне свято Івана Купала, де також наші працівники культури приймають участь. Також на нашій території 3 роки проводилося свято Сороче гніздо, де також наші працівники культури теж відстоювали свою честь і гідність. Для того, щоб вони працювали, необхідно створити належні умови. Також хотілося б включити в пріоритет нашої роботи це освітлення нашої території. Ми силами громади, силами сільської ради, а потім силами об'єднаної територіальної громади були закуплені ліхтарі і заключені договори з людьми, які побажали встановити цей ліхтар у себе. І таким чином ми освіщаємо наші вулиці об'єднаної територіальної громади. Ну, хотілося б, щоб це освітлення було більшим. Є в планах виготовити проєктно-кошторисну документацію для того, щоб освітити центральні вулиці наших сіл і взяти на баланс оплати за електроенергію за рахунок сільської ради, за рахунок бюджету об'єднаної територіальної громади. Освітлення вулиць, будинки культури, потім дороги, вода – це наші головні питання, які ми будемо перейматися в першу чергу і будемо їх відпрацьовувати. Яким чином ви співпрацюєте з районними установами, організаціями, підприємствами, адже все ж таки ви розташовані на території П'ятихатського району. І, зокрема, як ви співпрацюєте з органами державної і виконавчої влади, з депутатами всіх рівнів? Ну, хотілося б зазначити, що ми знаходимося на території П'ятихатського району і тісно співпрацюємо із районними службами. Це служби і управління праці, це і служби і налогова інспекція. В принципі, ви, напевно, все ж таки з усіма співпрацюєте. І методичний кабінет, напевно, надає відповідну допомогу у нас відділу освіти відділу освіти, ми перераховуємо кошти цим людям. У нас 2 людини, які займаються цією роботою методичного кабінету. Ми перераховуємо заробітну плату і вони працюють у відділі освіти нашому районному. Також ми тісно співпрацюємо з весни до пізньої осені із службою зайнятості. Ми беремо працівників
які проживають у нас на територіях, залучаємо до роботи і наводимо порядки на наших територіях, підтримуємо В належному стані. в належному стані всі наші території. Це і ремонти пам'ятників, це і боротьба з бур'янами, зі сміттєзвалищами, да, стихійними. Дуже багато проводиться в нас в цьому напрямку. Також ми співпрацюємо із районною державною адміністрацією, районною радою. На території району проводяться сесії, де ми, наші представники, в частності старости, і я присутні на цих сесіях, на комісіях, семінарах, да, круглих столах. Дуже багато питань, які виникають в нашій роботі, тобто в місті з районною радою ми їх, з Раїсою Григоровною Галаган, ми стараємося їх вирішувати. Народними депутатами, з депутатами всіх рівнів, яка у вас співпраця? Ну, ми тісно співпрацюємо. Як ви знаєте, на нашій території проживає народний депутат України Береза Юрій Миколайович. Це людина, яка завжди підставить своє сильне плече. Це людина, яка завжди допоможе, поради, як правильно зробити. От. Ну, ми з ним тісно співпрацюємо, і оці всі кошти для соцекономрозвитку – це державні кошти, які прийшли в наші населені пункти за сприянням Юрія Миколайовича. Були залучені з державного бюджету, були залучені певні кошти, на які ми зараз виготовляємо проєктно-кошторисні документації, ті, що я вам казав, і на ці самі дороги, на це саме ремонти наших бюджетних всіх. Олеже Івановичу, можна питання? От дорога, яка на Кривий Ріг проходить через Грушевацьку сільську раду, так, от, що знаходиться в такому аварійному стані, і вже неодноразово були звернення до народних депутатів, до керівництва області, держави, напевно, не знаю, вже до всіх рівнів. От Юрій Миколайович, зокрема, на засіданні Верховної Ради задавав це питання. От чи невідома вам інформація? У мене є така інформація, що в 2019 році ця дорога буде відремонтована. Ця інформація в мене є з облдержадміністрації. Це офіційна інформація? На засіданні було озвучено це, да, що вона стоїть в пріоритетах, ця дорога. І я думаю, що в 2019 році вона буде відремонтована. І ця наша теж на засіданні Верховної Ради Юрій Миколаївич піднімав питання по дорогі траса М04 від границі Кіровоградської області і до Криворізької розвилки. Теж вона, ця дорога потребує ремонту. Я думаю, що все-таки у нас відремонтують ці дуже важливі ці дороги, тому що ця дорога, як він зазначив, і я згідний, що ця дорога забезпечує підвіз на територію Донецької, Луганської області і техніка, і боєприпаси. Йдуть дуже багато колон військової техніки йде по цій дорозі. І коли вона непригодна, ця дорога, ну, людям дуже важко добратися до місця призначення. А ця наша дорога, яка йде повз Грушевацький старостинський округ, в частності через село Красноівановка, тут їздять дитячі автобуси, швидка допомога, породіль везуть до Кривого Рогу. Дуже вона, ця дорога значима для нашої території, не тільки Саксанської об'єднаної територіальної громади, а й для всього П'ятихатського району. Є така інформація, що в 2019 році будуть проводити капітальний ремонт цієї дороги. Хотілося б зазначити нашу роботу. Ми плідно співпрацюємо з депутатами Верховної Ради, плідно співпрацюємо з депутатами обласної, районної ради, ну і також з своїми депутатами місцевими. Зіткаємося з дуже великими проблемами, питаннями, де стараємося вирішити їх на користь громади, на користь людей, для того, щоб нашим людям жилося краще. Олеже Івановичу, у вас відбудеться
незабаром річниця створення об'єднаної територіальної громади. Як плануєте відзначити цю дату? 22 грудня ми плануємо відзначити цю дату в Будинку культури села Саксагань. Запрошуємо всіх бажаючих на 11:30. Плануємо провести виставку наших поробок об'єднаної територіальної громади і потім невеличкий концерт, де будуть виступати наші мешканці нашої громади, наші клуби. Олеже Івановичу, і ми зустрічаємося з вами вже напередодні різдвяних, новорічних свят, тому ви зараз маєте можливість, користуючись нагодою, привітати громаду, мешканців громади з наступаючими святами. Будь ласка. Шановна громада, шановні люди, хотілося б особисто від себе, від апарату сільської ради, привітати всіх із новорічними святами, із Різдвом Христовим, побажати всім міцного здоров'я, сімейних благополуччя. Хай мирним буде наше небо.